Що ми прийняли на кінець-то законодавство про прозорі і чесні державні закупівлі. І система Прозоро, тобто система електронних торгів, розпочинає функціонувати в цілому по країні. Міністр оборони взяв на себе відповідальність і звернувся до уряду про проведення так званого експерименту. В результаті цього експерименту по харчуванню українських військовослужбовців вперше за історію України виграла компанія з міжнародною репутацією, це компанія «Метро», яка запропонувала постачати продукти харчування для українських збройних сил у Львові і в Одесі на 30% дешевше, ніж пропонували всі інші. Тому що ми забезпечили конкуренцію. Що відбувається зараз? Зараз Міністерство оборони так само хоче провести чесний і прозорий тендер по наданню послуги по харчуванню української армії. Чотири компанії протягом останніх 10 років сидять як упирі на державних закупівлях, завищують ціну, надають неякісні послуги для українських вояків. І зараз вони розпочали кампанію по тому, щоб зірвати тендер, такий самий публічний і прозорий тендер, на загальну вартість 3,5 мільярда гривень, щоб не допустити прозорі і чесні компанії до тендеру, а продовжити десятилітні контракти на харчування українських військовослужбовців, які були укладені без прозорих процедур, без тендерів, які поставляють послугу по харчуванню за завищеною ціною і неякісні. Додумались навіть до того, що пішли в парламент і намагались прийняти закон, який би зобов'язував Міністерство оборони продовжити контракти на харчування з цими компаніями. До цього додумались. Завдяки позиції парламента і економічного комітету це було заблоковано. Зараз вони пішли наступним шляхом. Умисно вкидаються десятки фірм, які пов'язані з цими корумпованими компаніями, які до сьогоднішнього дня хочуть сидіти на постачанні продуктів харчування в Міністерство оборони, хочуть зірвати тендер і хочуть зобов'язати все-таки Міністерство оборони далі продовжити договори з компаніями, які роками сидять і висосують кошти з державного бюджету України. Це питання національної безпеки і репутації влади. Я не допущу того, щоб компанії, які ще годували російський Чорноморський флот, далі продовжували висосувати гроші з бюджету і неякісно і дорого харчувати українську армію. Тому я прошу Максима Нефьодова, як людину, яка безпосередньо працювала над законом, яка знає всі тонкощі, міністра оборони, Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України, Державну фіскальну службу невідкладно вжити заходів до проведення прозорого і публічного тендеру. У тому випадку, якщо будуть доведені факти умисного зволікання і зупинки тендерних процедур, розпочати кримінальні провадження по відношенню як до посадових осіб, так і до компаній, які хочуть зірвати харчування української армії і протягнути наступну корумповану схему. Я подзвоню голові Служби безпеки України, він не підпорядкований урядом, але я думаю, що він так само буде боротися з корупцією, як і всі наші органи державної влади, які зараз борються за те, щоб не допустити цього корумпованого оборудки.